Привіт! Потап знову поїхав у Дубай, а актор Маколей Калкін вперше показав своїх дітей. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підпишіться на канал, і я вам за це вдячний. Потап знову полетів у Дубай. Артист написав про це великий пост і стверджує, що зовсім випадково потрапив у це місто у день 52-ї річниці від дня його створення. А ще Олексій каже, що це робоча поїздка, і він часто їздить по світу з робочими поїздками для розвитку власної платформи для допомоги, а ще з благодійними концертами. І все це робиться для допомоги ЗСУ. До цього Олексій потрапив вже у новини з Дубайщини. Тоді, я думаю, ви пам'ятаєте, що він засвітився в компанії росіян. Друзі, тепер питання до вас. От яке ваше ставлення до Потапу? Як думаєте, навіщо він цілеспрямовано продовжує хайпувати, робити неординарні публічні вчинки? Напишіть, будь ласка, свою думку. Актор Маколей Калкін, він же Кевін з «Один вдома», нарешті отримав свою зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Зараз відчуйте свій вік, Маколею Калкіну вже 43 роки. Сам актор мало розповідає про особисте життя, але на врученні іменної зірки він прийшов з дружиною і двома синами. Дворічним Дакотою і 11-місячним Карсоном. Ну а ще на церемонії серед присутніх були брати Маколея Калкіна, Рорі і Кіран. І, до речі, Кіран зіграв брата Кевіна Макалістера, Фуллера, у перших двох частинах «Сам удома». Ну а присвятив свою іменну зірку Маколей своїй дружині, яку звуть Бренда. Актор каже, що вона і сини є головними сенсами його життя. Співачка Білі Айліш зробила камін-аут. 21-річна дівчина сказала: «Я по дівчатам». Кінець цитати. Раніше артистка називала себе квіром, а тепер, судячи з усього, все ж вирішила наважити зізнатись у приналежності до ЛГБТ-спільноти. Але до цього Білі зустрічалась кілька років з різними чоловіками-музикантами. І знаєте, тут цікаво от що. Чи справді це зізнання? Чи це так, як у Брітні Спірс, підготовка до виходу книги або, можливо, нового альбому? Час покаже. До речі, у мене на каналі у прямому ефірі буде подкаст з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським. І будемо говорити про розважальні шоу зараз, чи потрібні вони, а також про майбутнє Віри Брежнєвої, яка нещодавно вперше виступила у Києві, а також про повернення зірок 90-х в сучасний шоу-бізнес. Чи можуть вони знову залетіти в тренди? Це такий собі, знаєте, інший погляд на закулісся шоу-бізнесу. І саме цим ми займаємося з Михайлом щотижня. Тому, друзі, підпишіться на канал, ну а прямий ефір або запис цього ефіру ви знайдете у мене на каналі в розділі трансляції. А вже у вівторок вийде велике інтерв'ю зі співачкою Ламою, яка пропала з шоу-бізнесу майже на 10 років. Чим займалася, чому відмовилась від народження дітей і як зараз живе з коханим, не виходячи за нього заміж. Про все це, власне, поговоримо у вівторок в інтерв'ю «Слава Плюс», тому ще раз наголошую, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Блогерка Юлія Верба днями потрапила у досить курйозну ситуацію. Вона стала учасницею опитування ще однієї блогерки, звати її Марія Пантів. І давайте подивимося на це відео. Скільки областей в Україні? Боже, я не знаю, це жах. Мені дуже соромно, я не знаю. А я буду, ти поговори плюс-мінус, а я буду тебе наштовхувати. Я не знаю, десь 25. Добре, 24 і? І Крим? І Крим, добре. 25? А Крим яка це область? Не знаю, Кримська, ні? Ні. Донецька? Крим взагалі що це таке? Республіка. Значить, автономна. Що це автономна республіка Крим? Значить, це область чи ні? Це вона окремо собі просто. Добре. Так, це область чи ні? Не область. Добре. А місто Ужгород, яка це область? Закарпатська. Правильно. Закарпаття, в мене там купу родичів. Клас. Моя сім'я. Добре. А місто Луцьк? Волинська. Добре. І місто Маріуполь, яка це область? Донецька. І це правильна відповідь. Як не знати? Переважно не знають. Та ну.
А телеведуча і акторка Лілія Ребрик поступово розкриває подробиці своєї вагітності. Цього разу Лілія розповіла, що має ще 3 місяці для гуляння, бо пологи заплановані на березень наступного року. Нагадаю, що Ребрик зізналася, що у них чоловіком Андрієм Диким буде донечка. І це вже буде 3-я дівчинка в їхній родині. А практично як дідя Жора зі своєю коханою. Ну а ім'я дитини пара поки не розкриває. На новому каналі стартували зйомки шоу «Розсміши коміка», і тепер там оновлений склад журі і ведучого. Оцінювати коміків будуть Леся Нікітюк і Юра Ткач. До речі, кар'єра Лесі, власне, розпочалась саме з шоу «Розсміши коміка», і це сталося, уявіть собі, 10 років тому. Ну а ведучим оновленого шоу став Валік Міхієнко. Ви знаєте, кажуть про те, що цей новий сезон вийде вже в кінці зими, але дехто пише, що такі шоу не на часі. От цікаво, що ви думаєте з цього приводу, але давайте так, я знову ж таки за конструктив, тому якщо у вас є що написати, окрім образливих слів, то ласкаво прошу у коментарі і підписуйтесь на канал. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Ну а минулий випуск і подкаст з Михайлом Ясинським дивіться ось тут через 3, 2, 1.